Top No Wipe No UF. Це ультрастійке фінішне покриття, яке не має ультрафіолетових фільтрів у складі. І це означає, що це буде ідеальним вибором для покриття темних та чорних кольорів гель-лаку. Також ДНК Top No Wipe без ультрафіолетових фільтрів стане ідеальним вибором для покриття неонових кольорів гель-лаку. Для яскравих та темних кольорів гель-лаку найкращим вибором для топового покриття буде Top No Wipe без ультрафіолетових фільтрів. Цей топ не буде давати зайвої блакитності на ваших кольорах та добре захистить від подряпин, сколів та тріщин протягом 4 тижнів. Глянець буде ідеальним. Top No Wipe наносимо тоненькими шарами по всій нігтєвій пластині рівномірно, контролюючи його кількість. Полімеризуємо Top No Wipe No UF в лампі 48 Вт протягом 120 секунд. Після чого топу даємо охолонути і можна буде використовувати доглядові засоби за шкірою ручок ваших клієнтів.